Вітаю. На годиннику 13:30 ми продовжуємо інформаційний день п'ятниці. Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. На автодорозі Київ-Чоп вантажівка зіткнулася із легковим авто. Через зіткнення водій легкового автомобіля, якому було 24 роки, загинув, а пасажира госпіталізували із травмами. Про це інформують у відділі комунікації поліції Львівщини. Аварія трапилася вчора близько 20:40 у Бродівському районі. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини події. Вчора на вулиці Освицькій, що на Сихові, на другому поверсі багатоповерхівки виникла пожежа. Загинула власниця. Рятувальники знайшли тіло жінки, їй було 61 рік. Про це повідомила речниця обласної служби рятувальників Юлія Чорна-Хилько. Повідомлення до рятувальників надійшло о 16:50. Через 25 хвилин пожежу загасили. Правоохоронці встановлюють причини та обставини пожежі. На Львівщині встановлять ще один радар «Трукам», який буде моніторити швидкість на аварійній ділянці дороги в області. Про це повідомила речниця патрульної поліції Львівщини Катерина Рибій. Радар працюватиме із 3 грудня на західній об'їзній Львова на автодорозі Львів-Краковець. Нагадаю, використовувати пристрій «Трукам» для вимірювання швидкості автомобілів на Львівщині почали із 8 жовтня цього року на трасі Київ-Чоп. Про відео та фотофіксацію водіїв попереджають відповідні дорожні знаки. Львівська міська рада наклала штрафи на перевізників за невиїзд на маршрути. Про це повідомив начальник міського управління транспорту Олег Партика. Мова йде про невипуск 2-3 автобусів, однак Олег Партика не уточнив, на яких саме маршрутах. Ці порушення були зафіксовані впродовж листопада. Оштрафували 4 міських перевізників – АТП 14630, Міра і Кафі, Акр Львів та АТП-1. За невиїзд на маршрути перевізники повинні сплатити штраф 3400 гривень. Львівська митниця запустила гарячу лінію з розмитнення авто на євро-номерах. Вона працюватиме у робочі дні від 9 до 18 години за телефоном 258-99-69. Власникам автомобілів на іноземній реєстрації допоможуть розрахувати вартість розмитнення та нададуть необхідні консультації. Нагадаю, 25 листопада в Україні набув чинності закон про розмитнення авто на євро-номерах, за якими для власників такого транспорту встановили пільговий коефіцієнт на розмитнення авто впродовж 90 днів. У зв'язку з набранням чинності у цих законів громадяни фактично постійно телефонують на гарячу лінію львівської митниці. І для прикладу, сьогодні за день було понад 100 звернень. Найчастіше громадяни запитують порядок їх дій щодо вивезення транспортних засобів, ввезених ними в режимі транзиту, а також можливості їх ввезення подальшого. У реанімаційному відділенні Львівської обласної інфекційної лікарні зараз 5 людей, які захворіли на кір, 2 дорослих та 3 дітей. 2 дівчат віком 6 та 1,5 роки з міста Перемишляни. Усі пацієнти, що в реанімації, не були щеплені. На даний момент знаходиться двоє, на лікуванні двоє дітей. Одна дитина, обидві з Перемишлян, одна дитина з корівим енцефалітом і друга дитина з корівою пневмонією. Це два самих різних ускладнення, які можуть бути при тому захворюванні. Докладніше про це розкажуть наші кореспонденти у наступному випуску новин. У День Збройних сил України 6 грудня на Сихові у центрі Довженка покажуть фільм «Кіборги». Як повідомили організатори події, громадська організація «Львівський молодіжний клуб» під час показу фільму збиратимуть теплі речі та продукти для поранених військових, які лікуються у Львівському військовому шпиталі. Львів'ян просять приносити теплий одяг, їжу та великі упаковки вологих серветок. У неділю 2 грудня до Львова привезуть Вифлеємський вогонь. О 18-й годині у храмі Святого Юра відбудеться Велика Вечірня. Тоді і винесуть вогонь, привезений напередодні з Вифлеєму. Впродовж різдвяних свят вогонь буде виставлений у соборі Святого Юра разом із іконою Вифлеємської Божої Матері. І це всі новини на цю годину. Важливо для вас інформацію. Розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Більше новин розповість мій колега Сергій Барашевський вже о 17:00. Дякую, що з нами. Гарного вам дня!